що буранки і теплі, холодні. Не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні. Свічку пам'ять свою захисти. Голодна смерть, напевно, найстрашніша. Вона повільна, довга і тяжка, жахлива і пекельна, найлютіша, позводить з розуму і така тривка. Це ж було. І ніде правду, діти, що заподіяли цю смерть більшовики. Дорослі мерні, старики і діти. Це геноцид кривавої руки. Щоб наш народ не скоро не здолати, що прагнув волі і в броні стояв, його рішили в чорнозем загнати, щоб голову вже більше не піняв. Вмирали сім'ї, вмирали села, бо все забрали, що народ зростив. Статистика доволі невесела, мільйони більшовицький кат згубив. А ті, хто вижив, будуть пам'ятати, як городом мирили, чесний люд. Бо ж пам'ять у народу не забрати, не знищити, не змити, наче бруд. Вона передалась нам генетично, і живе у нас завжди з маленьких літ. І буде в Україні жити вічно, тож хай на це почує цілий світ. Історія не згадує, що не забулось, не забудьте. Там не пам'ятаєте, що там щастя повниться. Ніде нехай такого більш не буде, хай день новий, життя внесе нове. Вклоніємось сонцю і хлібу, люди, достатку, Україна хай живе!